Да не. Да. Дрон туда видно, что такое. На даче там что-то. Наприкінці листопада вся Україна, а також українці за кордоном, у тому числі дипломатичні місії нашої держави, вшановують пам'ять жертв жорстокого голоду, штучно створеного радянським режимом в Україні. Їх було декілька. Наймасштабніший з них – це Голодомор 32-33 років, який, за різними оцінками, уніс життя понад 7 мільйонів наших співгромадян. Це була абсолютно нелюдська акція сталінського тоталітарного режиму, яка була спрямована, перш за все, на винищення українського селянства та інтелігенції, основного носію української ідентичності. Наша держава має зробити разом з усією цивілізованою спільнотою те, щоб такі масштабні трагедії ніколи більше не повторювалися.